той час, як на Закарпатті активно триває сезон збору врожаю полуниці та черешень, на обійсті Руськополівського садовода-любителя буяє ківі. Квітів досить багато, отже урожай обіцяє бути рясним. Цими днями на городі садівника-любителя Володимира Закройського з Руського поля неймовірний аромат. Рясними бутонами жовто-кремового кольору вкрилися пагони екзотичного ківі. Господар розповідає, любить експериментувати у себе на ділянці. Колись часто їздив на заробітки за кордон у Югославію. Саме там вперше побачив, як вирощують ківі. Зацікавився і спробував виростити у себе на ділянці. Просто мене заінтересувало, як ківі, як це може воно бути на Закарпатті. Це воно може у наших условіях рости. Оказується, що воно може у наших условіях рости. Воно не боїться ні мороза, ніякого, нічого не боїться. Просто за ним давати, коли жара, давати багато води вечором. Воно ліана, воно просить воду. Експеримент вдався, і ось уже 12 років щороку пан Володимир збирає соковитий кислувато-солодкий врожай. Пагони ківі виростають до 12 метрів у довжину. Цвіте рослина тиждень-півтора наприкінці травня у червні, а плодоносить у жовтні. Щоб виростити ківі, такого силі не треба ж великого. Жуки такі всякі насікомі його не трогають. І він в нас прижився, на Закарпатті він. Дуже прижився, він любить нашу землю. Урожай можна зібрати, якщо так хороша весна, все нормально, нема такого аж холода. Можна до 14-16 ящиків 40 кілограмів забрати ківі. Цього року цвітіння рясне, тож урожай обіцяє бути по-особливому щедрим. Домашні ківі, каже пан Володимир, суттєво відрізняються від магазинних чи базарних. Вони солодші та смачніші, мають приємний аромат. Крім того, плоди ще й корисні для здоров'я. Користь дуже велика. Ні в одних плодах немає стільки вітамінів, як знаходиться в ківі. В ківі є природні ацетилова кислота, яка дуже, дуже добра для організму. Пан Володимир охоче ділиться з усіма порадами, як правильно саджати та доглядати за ківі. Крім нього, садівник аматор вирощує і інші екзотичні рослини – актинідію, інжир, хурму, лимони та цього року вперше висадив маракую. Каже, садівництво приносить задоволення для душі та користь для здоров'я.